Ще у 2004 році в селищі Усьчорна був побудований будинок престарілих за сприяння місцевого священника та чеських меценатів, розповідає теперішній голова територіальної громади. Впродовж тривалого часу заклад утримували за рахунок коштів благодійників-патронів, але 2-3 роки тому передали його у власність держави. При децентралізації знову все змінилося. Наразі установа перебуває під загрозою закриття. Але, на жаль, зараз при об'єднаній громаді держава якби вже не хотіла фінансувати ті три центри, вони перепали якби на наші плечі всі. Є велика проблема, тому що тут зараз у мене лежачих є 6 калік, і ми будемо набирати ще, є можливість мати тут 20 чоловік, але є проблема з податкуванням, що ми не зможемо його утримувати. І хотілося, щоб ви збільшили нам якби чи дотації якісь би дала держава, або переглянула щодо оподаткування наших громад, щоб ми могли це підтримувати і надалі. Пан Петро додає, заклад є дуже затребуваним. Тут впродовж років отримували догляд, опіку і ласку десятки людей літнього віку не лише із Закарпаття, а й всієї України. Вже дзвонять мені, що чи можна заселитися, там одинокі, інваліди, є діти, які навіть хотіли б на заробітки ходити, хотіли б батьків сюди, якби сюди привезти. Ми готові приймати, але, на жаль, на фінансування те, яке зараз є в нас, ми не зможемо його утримувати, тому що дуже багато проблем, а це в першу чергу треба, тому що це є люди, які обмежені у здоров'ї, і за ними треба великий вход. Є тут жіночки, які за ними наблюдають, і людям треба дати зарплату. Мої це дають, і кормлять добре, добре. Ухажують, що треба, чисто. Треба, щоб такі центри, бо старикам не знаю, куди діватися тоді. Деякі старики остаються вдома одні. Без всякого присмотру, так як у мене, наприклад, нікого немає. Донька у Москві аж, то лише прийде в гості і все, в гості прийде, все. А тут хоч розраду якусь дістаю, особливо ще коли літо чи весна, то краще тут. Як вдома бути одній та боятися кожен раз. Пані Марія та пані Василина працюють в будинку престарілих вже 13 та, відповідно, 15 років. Розповідають, ця праця важка як фізично, так і морально. До того ж, останнім часом графік роботи просто шалений. Зарплата ж мінімальна. Ми працювали раніше на третю сутку. Після цього, як нас взяла держава, робили на четверту сутку взяли. Ну, тепер вже 2 місяці ми працюємо. Дівчата працюють сутка на сутку. Двоє їх все встало по поверхах. На ніч все встають. Одна людина на 24 години. Приходимо рано на зміну, починаємо мити всі кімнати, тумбочки помити, почистити, купати. Купаємо 2 тижні, маємо, кого має купати, 2-3 жінок, як нас було багато, коли на що. Вечором маємо перебрати памперси, рано встаю 5 годин місного, йду 7, перебираю памперси, миємо туалети, все чисто, здати зміну. І коли було багато людей, 5-6-7 памперсів, то дуже було важко. До 7 годин я тільки що встигала поробити і здати зміну. З старшими людьми дуже важко робити. Це старі люди, як діти. То і хворі, считайте, і болить, і все. То є, що йде приступи ночами мають, і скору визиваємо в лікарню. І все. Ну, так, як коли якась зміна попаде. Коли поміняти тут памперс бабці хворі, то треба дати не мінімальну зарплату, а треба дати зарплату, щоб людина гідно собі стояла, як би кажуть, можливості свої. А зараз всі люди на мінімалці, і обідно, коли держава ставиться так до такого. Ми би хотіли його якби розвинути, і головне, щоб було фінансування. А найганебніше те, що впродовж січня-лютого персонал будинку престарілих працював задарма. Попри відсутність грошей, жінки роботу не залишили. Вони віддані своїй праці і не можуть покинути старих. Люди зараз роблять без зарплати. Тому що ми зараз автоматично, я молив державу нам передати з 1 січня, а ми мусимо актом прийому передачі все приймати, створювати статути, йти до державного реєстратора реєструвати, а це все час. Ми з цим займаємося зараз. А люди без зарплати ми не можемо прийняти, тому що в мене немає комунального закладу, і в апараті у них не було. А терцентр з 1 січня закрили, а ми не зробили, тому що у нас не було попереджено листами, щоб це все створювати. Розумієте? І зараз так вийшло, що люди безплатно то все дивляться, бо то люди каліки, за ними треба уход. Продукти є, все є. А от зарплати людей зараз на даний час не буде. Ми чим створюємо комунальний заклад, то практично другий день люди будуть прийняті на роботу і почне заробітна плата. Але, на жаль, з цим, що ми бачимо на майбутнє, з цими податками, ми не зможемо його утримувати в належному стані, яке воно мало.
І хотіло б, щоб якось воно розвивалося, тому що є багато людей, які нуждаються у нашій допомозі. Варто додати, з 26 лютого будинок престарілих «Надія» зареєстрований як установа Ущорнянської територіальної громади. За словами голови, з понеділка вже почнуть приймати працівників на роботу. А питання невиплачених заробітних плат спробують якось компенсувати, підсумував Петро Костяк.